Ми приїхали в Виноградів. Сьогодні ми будемо записувати майстер-клас на кухні приготування рокот крумплів і лещ. Так. Ми в гостях у Роберта і Олі Тіводо. У Олі Роберта Тіводо. Сьогодні у нас буде майстер-клас по нашому закарпатській кухні. Є в нас таке файне блюдо, називається лечо. Дуже фіне воно є. Таке Олічка нам розкаже про нього і покаже, як його готувати. Особисто я завжди починаю з того, що я запалюю пательню, тобто сковорідку, тобто палачин теж. А вже потім нарізаю. Тобто, ну, ми будемо власне так і робити. Є мені добре брати якусь глибоку, ну, або якусь глибоку пательню, або якісь там щось для запікання. І що добре, що не пригорає. Поставимо на маленький вогонь і поки швиденько воно там будеш чистити цибулю. Поки воно там собі гріється. Давай це для відходів. І поки буде грітися пательня, доти ми чистимо цибулю, потім поки буде підсмажувати цю цибулю, ми чистимо перець, ну і так. Наряжаємо навпіл. Добре брати велику цибулю і на пера. Особисто з формою на які там кубики чи на які там дольки. Ну, я вважаю, що заморачуватися якось не варто. Я дуже завжди плачу від цибулі. Дуже сентиментальна робота. Так, добре, так? Так, супер. Добре, пательня нагрілася, я лею трошки олії. Сюди? Всю. Цибулі добре багато. Ми її поставимо на такий менший вогонь. І поки вона там тушиться, ми будемо її час від часу помішувати. І нарізаємо перець, папригу. Перець теж будемо нарізати на такі самі рідольки, ну, власне, як в нас вийде, ми не будемо дуже перейматися цим. А як відноситься до того, що лечо перетворилося свого роду для деяких людей, це консервація? Тобто, ага, консервація. Як салат, як такого плану, а в радянські часи лечо для всіх це стало можливість законсервувати. Знаєш, на зиму. У нас є інше поняття. Давай другий перець. У нас інший перець. У нас є поняття чаламада. Про чаламаду можу розказати більше. Традиційний закарпатський салат. Воно має інгредієнти, ну, щось таке трошки як лечо, але ще там має капусту. Помідори багато хто використовує зелені для цього помідори. Ну, тобто консервований салат у нас якби такий традиційний є чаламада. А якщо ти маєш на увазі консервацію тільки цього леча з цих інгредієнтів, які ми зараз робимо, ну я знаю. Так класно. Але воно має зовсім інший смак. Тому що коли ти консервуєш, то використовуєш і оце, використовуєш, Інакше послідовність, звичайно, яйця, ні сметану, ні ковбаску ти в то лечо не кладеш. Ну, воно має мало що спільного з цим лечо, яке ми будемо зараз робити. Треба трошки вже спішити і додаємо перець. Так. Ну і тепер цибулю я підсмажую без кришки, а вже потім, коли додаю інакші інгредієнти, то я закриваю все кришкою. Зараз на цьому етапі я завжди солю, тому що, ну, якщо мені треба швидше, щоб воно зготувалося, то сіль його трошечки пом'якшить, воно може скорше пустить сік. І може чуть-чуть кришки, щоб воно вже підтушувалося, а не підсмажувалося. Помідори добре брати чим більше такі спілі, щоб вони були м'ягенькі, такі у нас і є. Зараз, хто буде дивитися то відео, хочеш сполоснути тобі цю штучку?
хто буде дивитися то відео, хто знайомий із Лечом, то, можливо, багато хто буде зараз неприємно здивований, тому що я Лечо роблю із шкурками помідорів. Майже всі, ну, тобто спочатку помідори опускають в гарячу воду, знімають шкурку. Мені шкурка не заважає, я люблю цю шкурку, я люблю смак. І я люблю, ну, я більше людина, яка... Давай будемо різати, я буду розповідати. Я знаю, що найбільше вітамінів, то міститься в шкурках, в зернятках продуктів. І дуже часто, наприклад, навіть бульбу, крумплі по-нашому, то ми... я роблю такі страви, де шкарлупка не викидується, тобто не чиститься. Зараз подивлюся, як там перець. Я трошечки дам подовжніше. Ну, зараз, бачиш, воно вже зараз пом'якло. Я готую їсти зараз особливо, дуже швидко, тому що в мене мала дитина і в мене дуже мало часу на те, щоб приготувати їсти. І Лечо я готую часто, тому що воно не займає багато часу. І зараз ми додаємо вже в нашу пательню і всі помідорки. Ну, зараз ще йому потрібний деякий час, щоб воно все там собі. І в нас, ну, ще раз скажу, мала дитина. Тобто я коли готую їсти, я вже ту страву даю і малому, тому що, ну, я знаю, що це добрі продукти. Ми нічого такого там жирного, дуже смаженого не їмо. І я дуже мало солю. Мене їжа дуже часто не досуває. І я дуже привикла до такого. Ну, я вважаю, що це добре, бо фактично ми би хотіли трошки відмовитися від такої кількості солі, яку ми споживали раніше. Ну, це те, що по спеціях. Про перець можу сказати. Ой, перець якось нема. Перець ми вже перестали купувати мелений. Ми вже його купуємо горошком. Ну, можна спробувати. Так. Це там вже просто... трошечки є молотого, бачиш? Ну, то ми мололи. Але купованого ми такого не беремо. Це просто чорний перець і так. Все, так? Він буде значно ароматніший, ніж такий з магазину. Так трошки його натискає, ага, потім розтирає. І його треба дуже трошечки. Дуже трошечки, і страва буде така нормальна перчинка. Ароматніший. Так, бо буває, знаєш, купиш такий молотий, і ти його сипеш, вже може бути суп весь чорний від того перцю, а воно зовсім не гостре. Зараз беремо яйця. Можна яйця забивати окремо у тарілці, а можна їх окремо. А кількість яєць? Кількість яєць, ну дивись, для цієї порції ми візьмемо десь 4, ну можна було і 3. Я коли готую маленьку порцію, подаю до 1-2. Тобто це імпровізація? Так, скільки маєш яєць, скільки хочеш. Ну і зараз перемішуємо. Трава повинна подумати. Ну, тобто, от воно вже зараз готове. Ми виключаємо повністю газ. Ну, витяжка шофера. Ми її залишаємо. Так, і ми її залишаємо, прикриваю кришку, і десь вона, як каже, вона повинна подумати. Ну, і десь через декілька хвилин можемо їсти. А то фактично ми зробимо. Чого візьми його на ручки? Можливо, і руки сметана, і солодка, молоко. Ну, от, власне, і все. Два роки тому ми випустили книжку. Чи три роки? Ми випустили книжку, називається «Фіном Шак по-севлюжськи». Це кулінарна книжка про закарпатську кухню. Вона, ну, «Фіном Шак» це означає «дуже смачно», а «севлюж» – це стара назва виноградова, тобто по-виноградівськи. Ну і фактично, коли ти їш щось, тобі дуже подобається, ти хочеш сказати дуже смачно, ти можеш сказати «Фіном Шак». Тобто смачного, прошу пробувати і казати, що «Фіном Шак». Виникла ідея дослідити неформальний рух міста виноградів. Тому що я думаю, що ту виставку, яку я зробив, нереально було б зробити у великому місті, бо то було б дуже дофіга фотографій. Знаєш, тут у нас маленьке місто, і я дослідив
починаючи з 60-х років до сьогодення, оці, знаєш, епохи. Я ходив по людях, вже таких і пожилих, молодих, і я збирав їхні фотографії, саме, знаєш, времен їхнього отрочества, коли з них бризгало, знаєш, амбіціями, вони, ну, кров кипіла, от, і я ходив до них додому, домовлявся, ну, переважно я їх всіх знаю, ну, і мені дуже було приємно, коли там відкривають альбоми, знаєш, починають мені розказувати якісь історії, знаєш, ну, дуже мені було цікаво. Я потім після тої виставки собі думав, добре б було зробити взагалі якийсь документалку, знаєш, типу про ці всі історії, що, ну, от. Ну, але от я фотографії збирав, потім ми з жінкою їх цифровували, трохи витягували. І я зробив виставку. Це перший рок-концерт в місті Виноградів. Десь в 90-х, ну, на початку 90-х був. Це в приміщенні школи номер 7. Там ще портрет Леніна. Тут була якась львівська група, я не пам'ятаю, як. Ну, я не був на цьому концерті, бо я ще туди був дітваком. Мене тато не пускав на такі міроприємства. Ну, це теж 90-ті. Це 90-ті. Це випускні. Трешери. У нас в 90-ті були трешери і репери. І коли вийшов альбом Run DMC і Aerosmith, не альбом, а кліп, і ще Anthrax і Public Enemy, вроді би, там в них було, то репери із трешерами дуже скорешилися. І в нас така штука в городі ходила: хто не любить реп, тот не трешер. Це чувак із групи Ескіз. У нас це перша рок-група у Виноградові. Зараз, може, я знайду тут ще когось із них. Ну, це коротше. А, от вони. От, це Ескіз група. Коротше, у чувака фамілія Стакандій, клікуха у нього була Стакан, і це один чувак, який в групі не бухав. Ну. Зараз. Це з першого рок-концерта. Це чувак, 13 років йому було. Він грав в одній дез-метал-банді. Він в 13 років грав на барабанах уже. Потім я з ним разом грав в групі. Він дуже крутий барабанщик був, а тепер не грає, тепер має таке пузо. Це який? Це Текза, хіпарь. Романтика у нього. Це афіша до моєї виставки була. 80-80-90 тисяч. Так. Да. От. Такі от сексі мальчики були в 90-х. Де ти? Мене тут нема. Я був не сексі. Я був тоді репер. Ну, Ріба Нейчер, МС, Віскі Бойс. Це
це теж одна тема. А це біля, це Саня Пап, це Кузя. Він байкер, весь в татуїровках, хто він мені татухи бив. У нього така борода тепер. І каже, що автостопом не любить їздити, тому що ну, ніхто не останавливається. Це Happy Peaks. Твоя група. Сама перша моя група. Я потім, ми потім в цьому ж составі і ще з одним гітаристом потім кордон заснували. Ми... А чого Happy Peaks? Я не знаю чому, вони якось так. Ну це, знаєш, мені було років 19, знаєш, і ми собі просто подумали, що ми будемо грати панк. А коротше, щось друге почало получатися, і ми вирішили, що треба Happy Peaks міняти, як з другу назву, знаєш, бо воно не відповідає тому, що ми. Ну так от. Це мій батя. Де твій батя грав? Група Фламінго. Фламінго. Чекай, можеш поруч так поставити? Так. Да. Можечки одіти ще якісь. Це Кузя. Коли була заснована та група Фламінго? Десь в 60-х. Десь 60-х років. Що вони грали? Ой, я думаю, що там бітли були, там не таке. Мазалося. Ні. Взагалі? Тоді дуже тяжко там було, знаєш. Мені батя розказував історії, взагалі, знаєш, коли молоді були, знаєш, йдуть десь по городу, а туди ж магнітофоні не було, там були радіоли, знаєш, така радіола з антеною, знаєш, такою двохметровою. І йдуть, коротше, там компанія, десь 5 чоловік, знаєш, йдуть і на якійсь волні якась музика грає, знаєш, вони йдуть собі, знаєш, чш-чш-чш. А коротше, пльош є усіх, і тут лампочки були, знаєш, такі півтораватні, знаєш. Закручені в штанах, а в кармані, коротше, батарейка така, знаєш. І вони так ідуть, і тут подруги приходять, і так, знаєш, хопа, замкнув, знаєш, і так, чух, лампочки загорілися, знаєш, на штанах, знаєш, ну, і з радіолою то йдеш, і грає музика, а напроти йде друга компанія, знаєш, теж десь 5 чоловік, знаєш, і в них друга радіола, і грає зовсім друга музика, а він підходить, каже, яка волна, то тобі там каже, там, 136 і там то накрутився, спасибо, що пішли, знаєш. От такі от історії. А це якраз цей Себі Скоромислей, то він в армії, ці чуваки приїхали на присягу до нього. Ну, видиш, факи були тоді в мої. Раз, два, три, чотири. Ще в кількох не вийшло. Так, ну бо держали. Ну. Така от тема. На підспівки у Леніна. Я не у Леніна, там мікрофон. Зараз якраз вступлення. 80-ті, 90-ті, знаєш, коли патли пускали, то іменно і було то бунтарство, знаєш, типу прояв того, знаєш. Може, дуже та музика не любилася в компанії, був, типу, я хочу все поміняти, знаєш, тут бо це вся фігня тут треба. Знаєш, ну. А потім, знаєш, з часом гоба там постриг, на роботу пішов, потім таке пузо, знаєш, і воно все тухне.